Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні 5 листопада, я приїхала на дачу, у мене є дуже термінові справи. Нарешті приїхала до мене моя посилка, яку я хотіла відмовлятися, не очікувала, що щось приїде до морозів. Але посилочка приїхала, і тому дуже терміново потрібно висадити квіточки. Там до мене приїхали цибулькові. Різні іридодіктоми приїхали, приїхала хіанодокса рожевого та білого кольорів, у мене немає такої хіанодокси. Приїхали аліуми, дві цибулини, величезні такі гігантські аліуми, я вже давно такі хотіла, хочу там під трояндами підсадити. І приїхало кореневище еремуруса. Еремурусів у мене ніколи не було, я тільки дивилася на них в інших садочках. Чудові квіти, їх ще називають лисохвостом, тому що у них таке соцвіття видовжено, високе, і бувають вони часто рудих відтінків, і дійсно схожі, ніби це хвіст лисиці. Але зразу скажу, що корінчик мені не дуже подобається. Це рослини пустелі, вони ростуть в дуже посушливих регіонах, і для них найстрашніше це вимокання, замокання, тому посухи вони не бояться. І я хочу спробувати цю рослинку розвести собі в садочок, хоча б одненьку посадити, тому що клімат змінюється, таке літо посушливе цього року було. Якщо у мене приживеться еремурус, то потім в планах, можливо, з насіння висіяти, тому що так можна більше отримати рослин. А можливо, буду підкупляти, коли ось так, як акції бувають восени та навесні, і підсаджувати різні рослинки. Вони зараз є різних кольорів та розмірів. Так що, кому цікаво, давайте висадимо з вами корінчик цього еремуруса. Для мене це буде перший такий досвід в житті, тому що я раніше вживу цю рослинку не бачила. Тому ж, кому цікаво, запрошую до перегляду. В основному всі цибулькові приїхали в гарному стані. Також в цій посилочці були півонії, деревовидна півонія, така гарненька, міцна приїхала, є окреме відео про півонію, я зараз не буду показувати, для того, щоб не затримувати ваш час, кому цікаво, подивіться. Поганенький приїхав також корінець ітогібрида Кора Луїза, а еремурус найгірший приїхав. Він був геть сухий, ось ці корінчики вчора ввечері, вони були зовсім висушені, я замотала його на ніч в ледь вологу ганчірочку, і ви знаєте, сьогодні він уже в кращому стані, він не такий пересушений, як був учора. А один корінець взагалі відвалився, тому я не знаю, що буде з цієї рослинки, ну подивимося. Я взяла недорогий корінчик, просто для знайомства. Ось так виглядає коріння у еремурусів. Воно щороку зверху відростає нове, а старе коріння обсихає. І ось тут я бачу, що відрізана ось ця стара частина кореневища. Це як цибулькові, знаєте. Вони відцвітають, у них сохне листячко, і до кінця сезону вони перебувають у сплячому стані, от так як зараз. Потім ми висаджуємо, тут з верхівки йдуть бруньки, нове коріння росте, і він знову цвіте, і знову в нього стара частина, тобто оце все коріння, воно відсохне наступного року. Бруничка у нього зверху повинна знаходитися. Але зараз я її не бачу. Можливо, вона дуже пересушена. Але ось тут видно, що тут були, ось бачите, такі ворсинки. Це були залишки листя. Це верхівочка. І ось тут мають бути по бокам брунички. Таке враження, що цей кущик уже почав розділятися на дві бруньки. Тому його потрібно буде ось так і висаджувати. Заглиблювати цю рослинку не потрібно. Над бруньками має бути всього максимум там 1-2 сантиметри ґрунту. Вперше я висаджую таку рослинку, схожа вона мені на якогось або павука, або кальмара, не знаю на кого.
Тож горизонтально практично мають ось ці корінчики з легким нахилом вниз бути. Еремурус любить сонячне місце, особливо це має бути сухе місце, тому що, як я вже сказала раніше, єдине, чого боїться ця рослина, це вимокання, запрівання та зайвої вологості. Тому якщо у вас волога ділянка, то потрібно її на підвищенні таку рослинку висаджувати. У нас ґрунти супіщані, гарно дреновані, тому я думаю, що повинно йому сподобатися в мене на ділянці. І буду я висаджувати його на сонячному місці, на сухій такій ділянці. Зараз я вам покажу це місце і будемо висаджувати. Вирішила я висадити еремурус ось тут. Тут я висаджувала півонії деревовидну. І ось там ітогибрид. Також у мене ось тут підсаджена на осінь хризантемка. Ну, вона, звичайно, вже примерзла. Вона висока така, як ромашечка. І потім стає рожевою. Це сонячна сторона. Тут цілий день практично сонце, тільки рано вранці трошки затінок квітує, і вже пізно ввечері, коли сонечко сідає, трішки затіняє черешня. Але в цілому тут дуже сонячна і дуже така суха ділянка, тому що і туя тягне вологу, і черешня тягне вологу. Тому мені здається, що еремурусу тут буде добре. Він весною відцвіте після півоній, потім тут півонії розкриють свої широкі листячка. Також ось тут у мене ревінь буде таким широким лопатим листом. Сюди ми пересадили по краю агруси, тому що вони на сонці горіли. Ми їх в затінок під черешеньку пересадили. І коли ми вже будемо підходити до цієї ділянки здалеку, наприклад, то суцвіття еремуруса буде гарно видно. Ось тут в доріжці проглядатиметься. Але потім, коли він відцвітає, він вже не дуже гарний, в нього сохнуть, жовкнуть листя. І якраз в цей період він буде закритий кущиками. І потім хризантема гарно розпушуватиметься. І можна буде листя його прикласти на землю і якоюсь мульчою присипати. Зробила я ось таку горбика, бачите, в цій ямочці. І зараз на цього горбика покладу нашого спрута, павучка. Слідкую так, щоб верхня брунька була майже в рівень землею, щоб землі було приблизно 1 сантиметр. Ось тут, де така заглибинка, це верх, звідси росли листочки, а отут, де зріз, була стара частина кореню. Ось так я його і всаджую, і буду корінчики розправляти, трішки ось так притискатиму їх ґрунтом, для того, щоб вони розійшлися в різні сторони. Ну, такий, звичайно, не дуже мені прислали корінець. Але вже висаджу, подивлюся, на що вона хоч схожа, ця рослина. Сподіваюся, що він переживе, він не боїться засухи. Ось так, бачите. І тут ще відірваний корінчик. Він дуже гарний, пружний, гарно зберігся. Я не знаю, на ньому он є якісь крапочки, не знаю. Вперше бачу цю рослину, чи буде вона з кореня рости, чи ні. Покладу сюди ще й оцього корінчика. Але я не впевнена, що з нього щось там буде. Ну, хай буде, раптом він дасть бруньку. Все, можна присипати землею. До кінця не буду присипати. Я зараз пролью гарно це все водичкою, пролью один раз, тому що еремурус більше всього не любить вимокання, замокання. Пролью тільки для того, щоб він гарно щепився із землею, цей корінчик. І потім наверх засиплю сухою. Тобто тут над брунькою у мене приблизно вийде 1, максимум 2 сантиметри ґрунту. Я налью приблизно, може, 3, може, 4 літри водички, небагато. Тільки для того, щоб вода гарно щепила з ґрунтом корінь.
ремуруса. Зараз водичка всмокчеться і тоді присиплю зверху сухим ґрунтом. Всмокталася на центр, намагаюсь багато не насипати. Висипаю той ґрунт, який витягла з цієї лунки, коли викопувала. І пам'ятаю, що в мене ось тут центр ремуруса, там сильно глибоко його не засипаю. По краям ось тут додаю землю, яка залишилася. Гарненько все розрівнюю. Ось так. І щоб не забутися, що він у мене тут висаджений, я трішки кину мульчі, піввідеречка тонким шаром. Ну і про всяк випадок, раптом він не такий морозостійкий, як пишуть, все-таки це буде якесь додаткове укриття. І дощем не буде сильно забивати, і бур'ян тут не так ростиме. Ну, ось так виглядає посадка ремуруса. Сподіваюся, відео було цікавим, корисним. Я ось взагалі вперше в житті в руках тримаю корінчики ремуруса, мені точно було цікаво. Побачимо, що з цього вийде. Будемо, звичайно ж, чекати весну і буду по можливості знімати відео і показувати, як розвивається цей корінчик далі. Чи виживе він, чи перезимує. Хотілося б, звичайно, щоб він прижився і бачити в своєму садочку цю величну, красиву квітку. Дякую всім за увагу, бажаю всім всього самого, самого найкращого і до наступних зустрічей на каналі.